Мінна безпека та обмеження до великодніх свят – це головні питання, які обговорював мер Ігор Терехов разом із представниками ДСНС, СБУ, прокуратури та інших силових відомств на комісії з надзвичайних ситуацій. Основне питання, яке є, це розмінування, бо дуже небезпечно зараз є місця в нашому місті Харкові. Це перш за все лісопарк, лісосмуги. Ще одне нагальне питання – заборона щодо відвідування міських кладовищ у поминальні тижні. Чимало цвинтарів і досі можуть бути заміновані, пояснює мер. Тож спочатку ці території мають перевірити фахівці. Буде певна заборона там, де є небезпечно, і ми це опублікуємо, і харків'яни будуть знати, які кладовища у місті можна буде прийти, відвідувати, які неможливо, бо є опасність того, що там є міни, снаряди, і перш за все ми повинні бути обережними і повинні зберігати життя людей. Наразі достеменно відомо лише про 17 кладовище. Працівники ДСНС регулярно виявляють там чимало протипіхотних мін пелюстка. Тож цей цвинтар буде закритий. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.